Пане Андрію, наскільки я знаю, у вас сьогодні день народження. Якщо це справді так, то я вас вітаю. Слава Україні! Дякую, дякую вам. Да, це так. Пане Андрію, тоді я хотів би розпочати з того, так мовити, подарунка, який Росія сьогодні презентувала, мабуть, до вашого дня народження всьому світові, про цю їхню маленьку громадянську війну. Як думаєте, чим цей їхній громадянський конфлікт всередині країни може завершитися? Я переконаний, що це не просто якась маленька історія, це вже фактично громадянська війна, яка розпочалась на території Ерефії. І, власне, для мене це було очевидно з самого початку, що ця імперіалістична загарбницька війна, яку Московія розв'язала проти України, вона обернеться обов'язково, неминуче обернеться кривавою громадянською війною в самій Ерефії. І, безумовно, завершиться її остаточним розвалом і колапсом Російської імперії. Ну, от ми зараз з нашими побратимами, з моїми побратимами, з батальйону «Свобода», з нашої 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж», от ми знаходимося зараз на Східному фронті, обговорюємо ці всі питання і, звичайно, розуміємо, що це процес, який неминучий. Звичайно, що це не означає, що бої на фронті зупинилися, це не означає, що ворог кудись дівся з нашої землі, але це означає те, що в Росії починається смута. У них ця смута завжди починається після програної війни. Це було на початку 17 століття, це було 100 років назад після фактично невдалої для Московії Першої світової війни. І це буде, безумовно, і зараз, тільки мені здається, це вже фінальний акт. Тобто це дійсно фініта ля комедія. А як думаєте, якщо Пригожин буде нарощувати силу і набирати нових прихильників, і, наприклад, зрештою переможе, чи не буде це ще гірший для нас варіант? У мене жодних ілюзій щодо того, що Пригожин – це абсолютно відморожений терорист, і це вбивця, злочинець. Тут якихось жодних там симпатій до нього не було і бути не може, але тут питання не в Пригожині взагалі. Тут питання в тому, що будь-який розвал, будь-яка смута, будь-яка внутрішня війна в Росії нам зараз на руку. Однозначно. Те, що там буде далі, я думаю, що там випадково, якщо це все, дай Бог, розгориться, то там взагалі не буде такого поняття, як якась центральна влада. Там буде відбуватися щось по типу того, що відбувалося на руїнах Російської імперії 100 років назад. Я думаю, що це будуть різні угруповання. Ну, щось типу того, да, тільки дуже велике і з великою кількістю зброї. Тобто тут треба розуміти, що тут справа абсолютно не в Пригожині, тут справа в тому, що, в принципі, от зараз ми маємо, знаєте, от ми маємо вболівати за красоту ігри. Ми маємо вболівати за те, щоб вони якомога більше один одного повбивали. Ми маємо вболівати за те, щоб все це обернулося повним хаосом для Ерефії. І воно вже починається, тобто це вже відбувається. Йдуть бої на території Росії, Вагнер захоплює військові адміністративні будівлі, захоплює, по суті, цілі, бере під контроль цілі міста, обстрілює і збиває російські військові гелікоптери. Ну, це ж добре, що якщо цей гелікоптер збитий на територію Росії. Це ж краще, ніж би він зараз був на нашій території і стріляв по нам. Тому я ж кажу, чим більше їх там всі взаємні м'ясорубці загине, тим краще для нас. Тобто я правильно розумію, що ви не вірите у ці теорії змови, що це все нібито вистава заради того, щоб спровокувати нашу армію на передчасний наступ, наприклад, щось таке? Я взагалі не дуже вірю в конспірологію, тому що життя, воно трошки по-іншому влаштоване. Але найголовніше полягає в тому, що я не вірю в те, що це якась конспірологія, тому що це вже навіть не важливо, чим це все закінчиться, навіть якщо цей бунт задавлять. Це колосальний, неймовірний удар по режиму, по його легітимності, по його стійкості. Тобто це, ну, ситуація, коли режим, ну, просто морально знищений. Тому що уявити собі таку ситуацію там, ну, півтора роки назад, я думаю, ніхто не міг би уявити, що таке буде. А це вже відбувається на наших очах. Це повна делегітимація режиму. Це ситуація, коли режим не контролює ситуацію взагалі на власній території. І це вже громадянська війна, вона вже почалась. Питання в тому, чи вона розгориться, це вже інше питання. Але вона вже, от конкретно зараз в Росії громадянська війна. Ну, а як по-іншому це назвати? Коли озброєна група людей, велика озброєна група людей, заявляє про те, що вони йдуть на столицю з метою змінити військове і політичне керівництво країни. Це називається громадянська війна. Іншого визначення цьому немає.
в підручниках політології, чи історії, чи будь-чого іншого.